З Італії до України щопонеділка на Закарпаття прямує вантаж, який для військовослужбовців збирають волонтерки – уродженки міста Мукачево. Наші волонтерки з Італії, з міста Пескара, гуманітарну допомогу, яку збирають там українці, італійці, вони гуртуються. Минулий раз приїхали холодильники і пральні машини, сьогодні медичні кроваті, зондове харчування для хворих, які не харчуються після операцій важких, медицина, харчі. І на наступний тиждень уже знаємо, що знову буде медицина їхати. Доправляє цінний вантаж пан Олег. Чоловік-перевізник та на безоплатній основі допомагає з транспортуванням гуманітарної допомоги ще з початку повномасштабного вторгнення. У четвер, а поїхали ми вже у суботу. Туди возили ми людей, назад возили багаж. Ну, ми в Італію їздили, ми лише з Італії. Привезли речі. Що там ще у нас? Медицина. І от ліжка передала наша знайома волонтерка. Чоловік зізнається, інколи трапляються затримки через ситуацію на кордонах. Проте зараз щастить працювати оперативно, згідно графіків. Більш-менш кордон зараз нормально. А спочатку, звісно, возили продукти в основному, потім трошки люди видихлися. Зараз возимо вже, що є, що передають, возимо. Наразі найбільша потреба у харчуванні, медичному обладнанні та засобах гігієни, кажуть волонтери. Тому після отримання вантажу намагаються оперативно передати його в заздалегідь визначені установи. Сьогоднішній вантаж передадуть у госпіталь. Це піде на шпиталь і важко поранених в шелтери і переселенцям одяг і продукти харчування. Збирають, грузять машини і водії з Чернівців привозять. Наразі зусилля волонтерів зосереджені на допомозі та підтримці лікувальних установ, де проходять реабілітацію наші захисники. Тому спільними зусиллями намагаються закрити потреби закладів і полегшити перебування поранених.